Зразковий колектив вокалістів Слов'янщини претендує на звання народного. 17 березня атестаційна комісія заслухала виступи різновікових груп вокального колективу «Сольвейг». Наймолодші вокалісти «Індиго», середнього «Родок», підлітки «Арго» та найстарші вихованці «Коляда» – всього близько 45 юних дарувань – подарували глядачам та членам комісії незабутні враження від широкого діапазону таланту та майстерності. Чимало зусиль до організації заходу доклали як самі вокалісти, так і колектив Центру дитячої та юнацької творчості. Очікуваний результат виявився вдалим. Влітку 2016 року на рівні Міністерства освіти та науки України атестацію пройдуть усі творчі колективи країни. І судячи з того, що побачили гості свята, слов'янський зразковий вокальний колектив «Сольвейг» отримає звання народного.